Удяли польських артистів і українських убрань народових. Так, так само співпрацюємо на різних дідинах і різних обшарах, так як ви робите то. Але хотіли запитати, що є, чим ще займуєте? Віпаш. Віпаш займує ще продукцією паш і продукцією дроб. Але тут є, але віде, що тут є все. Я не знаю, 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 я не знаю